Сьогодні уряд на позачерговому засіданні призначив голову фіскальної служби та двох його заступників, які опікуватимуться податковою та митницею. Сферу державних зборів відтепер куруватиме Роман Насіров. Хоч це прізвище не є широко відомим, міністр фінансів пожартувала, скоро його знатиме вся Україна. Після звільнення попереднього керівника ДФС конкурс на посаду голови служби тривав 1,5 місяця. Спеціально створена комісія мала обрати із 67 кандидатів. 20 людей не підійшли зовсім, і 47 відібрали 12 найкращих. Фінальне засідання комісії тривало у прямому ефірі. Новим чиновникам дають 3 місяці на реформування фіскальної служби і вдосконалення податкового законодавства. Пропозиції напрацьовує бізнес і спеціальна комісія Верховної Ради, до якої раніше входив і Роман Насіров. Йому 36 років, він має 3 вищі освіти, одну з них здобув у Лондоні. Там же почав працювати із цінними паперами. У парламенті очолював профільний комітет і входив до фракції блоку Петра Порошенка. Окрім запровадження реформ, пан Насіров обіцяє побороти корупцію. Для цього можуть змінити всю вертикаль управління податковою та митною сферами. Наше бажання до осені вже мати нову податкову реформу, яка була б дуже прозорою, дуже чіткою, яка б дала бізнесові зрозуміння, що адміністрування буде легше, тиск на бізнес буде менше. Не можна податки змінювати по-бистрому, там злепити разом або знову-таки розкріпити. Це питання дійсно, скажімо так, комплексної великої податкової реформи. Ми будемо намагатись зробити її до десь до жовтня місяця.